територію Балаклії очистили від вибухонебезпечних предметів. Від початку рятувальних робіт таких знешкодили понад 5,5 тисяч. Повністю безпечно в 9 сусідніх населених пунктах. Аби уникнути пожеж, у районі досі чергують більше 600 рятувальників. Постраждалим роздають гуманітарну допомогу, продукти і будматеріали. Після канікул у всіх школах міста та району провели заняття з безпеки. Школярам нагадали правила поведінки в разі виявлення підозрілих предметів та вибухових пристроїв.